А сейчас это надо чуть-чуть, это на большая дорога сейчас там маленький. И просто асфальт это закончили, и 8 метров все готово. А на один день это просто 2 километра будет, каждый день. Абас Мурат – представник турецької фірми-підрядника, яка проводить ремонтні роботи на дорозі Н-26. Тут ремонтують близько 120 кілометрів на ділянці від кордону з Біловодською селищною радою до села Стрільцівка. Дорогу розширюють екскаватором та кладуть асфальт. Дорога розбита на декілька ділянок для того, щоб швидше зробити. Укравтодор провів декілька тендерів, виграли 3 потужні компанії. Вони свою роботу за 3 місяці закінчать. Тільки на асфальт, на верхнє покриття, в тендері прописано, мені здається, 5 років гарантія. Ремонтні роботи ведуть в рамках проєкту «Велике будівництво». Про необхідність відновлення дороги розповідає місцевий водій. Раз, місяць-два, в залежності від поїздок. Місяць-два ремонтуєш ходовую. Колеса теж, шишки на колесах, рубають колеса. Відновлюють ділянку дороги місцевого значення Микільське-Барановиківка. Ремонтують з 13 по 20 кілометр. Гроші, а це понад 47 мільйонів гривень, виділили з обласного фонду. Завершити ремонт цієї ділянки планують за місяць. Данило Черниченко, Андрій Брігідар. Новини на Суспільному.